ЗНО. Головна біль усіх 11-класників. І неважливо, відмінник ти чи двієшник, все одно тобі прийдеться його здавати. І все одно ти його боїшся. Але знаєте, панацея є. І це, звичайно, здача. До речі, якщо ви подивитеся це відео до кінця, то це додавить плюс 100 до вашої карми. А якщо ще й поставити лайк, то обов'язково здасте ЗНО автоматом. Це відео буде актуальне усім школярам, які чекають ЗНО наче кінця світу. Отож, ми пропонуємо вам 5 варіантів здачі ЗНО. Від самого абсурдного до найбільш дієвого. На 5-й позиції в нас сама абсурдна річ, яку можна робити перед ЗНО. Це паніка. Бо чим більше ви панікуєте, тим менше у вас шансів його здати. Я не здам! Не здам то ЗНО! Я не здам його! Як я його маю здати, блін! Отож, переставайте панікувати, знаходьте в собі сили і беріться до роботи. Наступний варіант, перевірений багаторічним досвідом усіх школярів і усіх студентів з усього світу. Це не що інакше, як шара. Його по-іншому називають шара прийди. Отож, для того, щоб здати ЗНО за допомогою цього методу, дивіться, що потрібно зробити. О, яка то година. О, блін, час готуватись до ЗНО. Шара, прийди! Думаю, що на вірняк треба книжки собі поставити. Тепер я точно здам ЗНО. І знаєте так, це фактично створює моральний настрій для того, щоб здати всі екзамени. Ну і цей варіант хоча не дієвий на всі 100%, але таки можливий. Якщо ж у вас немає впевненості у попередніх методах, ну бо вони такі ефемерні, тоді наступний варіант можливий вам підійти, бо запевняю вас, він значно дієвіший. Я називаю його духовний. Адже ж всі з вас, ну якщо не всі, то більшість, вірять у те, що нами керують вищі сили. І неважливо, даосист ви, буддист чи християнин, та коли надії на власні сили уже немає, то пора звертатись до вищих. І тоді, можливо, щось із того і вийде. Бо, як кажуть даосисти, дао є в усьому. Як і в зошиті ЗНО, так і у вас. Отож, щоб здати ЗНО за допомогою цього варіанту, вам потрібно перейнятися духовною вірою. І тоді вам буде чи горе по коліна, чи там море по пояс. Ну не знаю, це вже ваші питання. Я здам ЗНО невідмінно. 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 Ну, а якщо ж ви більш прагматичні і духовне це не ваш метод, тоді я вам хочу розказати про технічний прогрес. Віддайте свого його руки. І, можливо, якщо ви зробите все правильно і непомітно, то вам вдасться здати ЗНО дуже чітко. І тоді ви на коні. О, в інстаграмі хтось закинув новий фото, треба подивитися. Блін, завтра перший екзамен. Макс,
Як мені здати перший екзамен? Куди здам? Є один варіант. На, тримай. І що далі? Двух. А воно проканає? Все, тепер ти здар за нього. Технічний прогрес тобі допоможе. Ну то я в принципі сказав, що мене вухо болить. О, так, поправ. Все, я готовий. Ну і на закінчення, самий дієвий і самий чіткий метод. Ну правда, він не кожному під силу. Цей метод називається науковий. Вам потрібно просто сісти, закидати себе підручниками і вчити. Навіть допоки не знепритомнієте. Адже ж коли ви це все вивчите, вникнете у суть питання і зрозумієте усі безмежні кількості параграфів пройденого матеріалу, тоді ви можете йти на ЗНО і з успіхом його здавати. Ну, удачі вам в цьому! Так, я прочитав всі книжки, я підготувався до всіх можливих варіантів. Я здам ЗНО, бо я вчився. Ось і підійшло до завершення наше інформаційне відео. І ось такі варіанти ми пропонуємо вам для здачі ЗНО. А який з них підходить вам краще, то вже вибирайте самі. Хоча можливе і комбо з усіх варіантів. В принципі, я так і здавав. Не забудьте поставити лайк на ютубі для збільшення карми. При нагоді поділіться з друзями, щоб вони також були просвітлені. І не забувайте підписатися на наш канал на ютубі і нашу групу ВКонтакті. Ссылки в описі піді мною. І підтримаємо українськомовний ютуб разом. Кидаю. Всім пока. Раз, два, три. Я б не кинув. Та треба було кинути. Ми знімаємо відео. І так, сьогодні у нас відео про те, як здати ЗНО.